37 до 19 градусів тепла впала температура повітря буквально за одну ніч. З вечора до ранку на Закарпатті дощило, та попри це гідрологічна ситуація не викликає занепокоєння. До прикладу, у ріці Уж вода піднялась буквально на 40 сантиметрів. Якщо навесні та початку літа навіть нетривалі зливи в різних куточках області завдали чималої шкоди жителям сіл, підтопивши дворогосподарства, городи та підвали будинків, то цього разу усе обійшлося. Тоді через часті дощі ґрунти були достатньо зволожені, зайва вода просто виливалась на дороги та заливала обійстя. Зараз, після тижневої спеки, земля наче губка вбирала в себе кожну краплину. Така кількість опадів при такій ситуації, коли земля дуже пересохша була, то багато пішло на впитування. А так до річок воно небагато дійшло, так що поки що ситуація спокійна. Спеціальні гідрологічні станції та пости, що встановлені на річках області, безперервно в автоматичному режимі ведуть спостереження за рівнем води. Дані про можливі підтоплення надходять заздалегідь. Тож у разі небезпеки усі служби можуть швидко вжити заходи, аби попередити повінь. Це мережа автоматизованих станцій спостереження за гідрологічними та метеорологічними явищами в Закарпатській області. Онлайн можна відслідковувати хід рівня води, кількість опадів, температуру повітря та температуру води. Зараз найбільше опадів випало в низинних районах, та на річках обійшлося без значного підняття. Ось це гідрологічна станція Сімер на річці Тур'я. Видно, що опади відмічалися з нуля годин і злива до першої години ночі випало 14 мм. Тобто основна порція випала на протязі менше години. Зрозуміло, що це така велика кількість опадів і друга порція. І ось опади припинилися фактично у нас о 4-й годині вже. Тож різка зміна погоди цього разу лише потішила краян, адже після нестерпної спеки дощовий та прохолодний день дозволив закарпатцям зітхнути з полегшенням.